Українська для сина. Родина переселенців з Лисичанська створила ютуб-канал для дітей. На ньому пізнавальні мультфільми та казки виключно українською мовою. Спочатку мультики створювали для сина, потім вирішили завантажити в мережу. І вже за декілька тижнів попит на контент почав стрімко набирати обертів. Зараз на каналі вже понад 30 тисяч фоловерів. Більше про родину мультиплікаційників розкаже Дар'я Пшенична. Все життя російська була для них рідною. Родина Тученко з Лисичанська. У 2014-му місто вперше потрапило під окупацію проросійських найманців. На руках у сім'ї був місячний синочок. І саме тоді тученки вирішили, мовою ворога більше не заговорять ані вони, ані їхня дитина. Так і народилася ідея створити україномовний ютуб-канал. Наш канал створювався для нашого сина Максима через нестачу україномовного контенту. Наразі наша аудиторія саме дитячого каналу – це понад 30 тисяч підписників. Тому можна сказати, що цей канал для них, для людей, які хочуть дивитися український контент, і для батьків, які хочуть виховувати своїх дітей українською мовою. Канал «Хмаринка» – назва похідна від прізвища родини – Тученко. Туча з російської – Хмара. Сергій – енергетик, Альона – економістка. Навичок у створенні анімаційних відеороликів подружжя немало. Однак мало інше – нестримне бажання популяризувати рідну мову. На жаль, на той час україномовних мультфільмів було небагато. Тому ми вирішили зробити щось своє. Створили анімацію, побачили, що Максиму вона сподобалась. І вирішили з чоловіком викласти дану анімацію на YouTube. Я писала сценарій, озвучувала текст, підбирала малюнки, а Сергій робив анімацію, збирав все докупи. Родинні мультфільми пізнавальні. Про тварин, транспорт, географію та космос. Зараз на каналі Тученків понад сотня корисних мультиків. Тематику відео нам надає Максим. Тобто, теми, які йому цікаві по мірі його розвитку, на такі теми ми робили мультфільми. Ми постійно отримуємо зворотній зв'язок від глядачів. Частіше за все це схвальні відгуки. Але на початку, коли ми тільки створили канал, переважна частина відгуків була позитивних, але була і критика. Критика переважно була спрямована на те, що десь неправильна вимова, десь неправильно вжите українське слово. Але це спонукало нас вчитися і вдосконалюватися. Допомагає у створенні мультиків і 9-річний Максим. Спочатку я відео дивився і не приймав участі у створенні мультфільмів. Потім, коли я трішки підріс, я став озвучувати тільки цих відео початок та кінець. А коли я ще підріс, вже є такі відео на каналі, там, де я озвучував їх повністю. Сьогодні Лисичанськ знову окупований російськими військами. Родина Тученків навесні евакуювалася до Хмельницького. І там продовжує монтувати мультики. Останні присвятили подіям в Україні. Острів Зміїний відчув, що і його дракон хоче отруїти та перетворити на зомбі. І ті сміливці, українські воїни, котрі його стережуть, його не врятують. Після переїзду до Хмельницького в нас самих можливості створювати відео вже немає, бо в нас немає обладнання. Тому доводиться все частіше звертатися до волонтерів, фрілансерів. Родина анімаційників каже, має амбітні плани. Канал і надалі ширитиме патріотичний контент та популяризуватиме державну мову, аби більше дітей та їхніх батьків надихалися українською. Дар'я Пшенична, Олексій Кікоть, Open News, телеканал «Відкритий».